Як завжди, ми мали з вами можливість почати спілкування трохи раніше, ніж почалася власне конференція. Як завжди, ми попросили вас поставити свої запитання для спікерів для подальшого обговорення під час панельної дискусії. Зараз ми маємо ці запитання і ми будемо їх обговорювати. Ви маєте можливість в чаті коментувати, доповнювати, висловлювати свою думку, ставити ще запитання. Ми бачимо чат, навіть якщо ми пропустимо якісь коментарі або запитання, наші модератори обов'язково простежать і надішлють нам ці запитання, тому сподіваюся, що ми знайдемо відповіді сьогодні на всі запитання, які були поставлені. І так само, як і під час свого виступу, я всіх запрошую ділитися своїм досвідом, ділитися своїми враженнями, ділитися тим, що у вас працює, що не працює, тому що ті умови, в яких ми наразі перебуваємо, вони є особливими. І навіть маючи величезний досвід викладання, величезний досвід роботи в закладах освіти, ми з вами на сьогодні потребуємо, як ніколи, досвіду інших людей. Тому ще раз закликаю вас запрошую вас до обговорення і закликаю бути щирими і відвертими. Тема нашої дискусії – чи є місце критичному та креативному мисленню в умовах війни? І це запитання виникло не випадково, тому що справді сьогодні багато хто каже про те, що варто зосередитися на основному, варто зосередитися на безпеці, варто зосередитися на освітньому процесі. Ми так маємо замало часу, ми так маємо менше можливостей, ніж раніше. А ви ще тут говорите про критичне мислення, про креативне мислення. Тому запитання виникло не випадково, і це запитання я б хотіла адресувати пані Ірині. Як ви думаєте, от на вашу думку, чи є місце критичному та креативному мисленню в освіті в умовах війни? Дякую. Не просто є, а сьогодні, я думаю, що саме на часі розвивати критичне мислення, тому що, як мінімум, нам треба мінімізувати в свої, ну, проведення часу, да, в інформаційному полі. А для того, щоб мінімізувати, треба знати, де брати перевірену достовірну інформацію. Тому для того треба вчитись критично мислити і, відповідно, аналізувати все, що ти чуєш, бачиш, формувати свої судження, власне, до цього – і розглядати будь-яку ситуацію з різних точок зору, щоб, власне, обґрунтовано, да, робити якісь свої висновки. Ну, а відповідно, щодо нашої професійної діяльності, саме цьому ми мусимо на сьогоднішній день навчити своїх дітей для того, щоб в них було їх майбутнє. Ну, а навчити критичне мислення завжди поряд іде і критичне, і креативне мислення, тому що дітям їм простіше здобувати знання через діяльний підхід. І відповідно, креативити – це не просто про розвиток мислення, а це ще про арт-терапію, яка на сьогодні дуже важлива для того, щоб підтримувати нас в ресурсі і наших учнів в ресурсі. Тому це більш ніж на часі, саме зараз, для того, щоб ми могли здолати ту ситуацію, яка в нас є, і буде тривати ще довго, коли будемо відновлювати нашу країну. Дякую. Дякую, пані Ірино. Пані Інно, будь ласка. Пані Ганно, якщо я правильно зрозуміла питання, то ті, хто задавав його, мають на увазі, от зараз війна, мені треба навчити дитину, навчити просто, тобто уроки йдуть, так? Крім цього, ще додатково треба про безпеку потурбуватися, так? І крім цього, ще окремо треба формувати критичне там чи креативне мислення, так? Дивіться, тут варто розуміти, що це не треба робити в окремий від чогось там час. Тобто це не треба залишати дітей після уроків, щоб цьому навчити. Це не треба збирати їх в окремий час для цього. Справа в тому, що ця навичка критично мислити, креативно мислити формується під час. Варто просто певні завдання сформулювати таким чином, щоб воно,
це завдання сприяло тому, що формується критичне, креативне мислення і так далі. Ну, наприклад, якщо говорити про креативне мислення, то я вже на одній конференції говорила про це, але повторю цей приклад, він просто досить яскраво показує це. Наша задача навчити дітей там піклуватися про себе. Пам'ятаєте, як ми навесні дуже серйозно переймалися питанням світломаскування, так? І на основах здоров'я я знаю, що розглядали це. І не тільки на основах здоров'я, і вчителі там на своїх уроках дотичні були до цієї теми. Це було надважливо. І коли під час цього, а як ще можна зробити? А як, що можна використати і так далі? Ну, хіба це не йде про креатив, коли діти самі почали надавати і ділитися один з одним тим, що можна зробити, щоб світло не за вікно не виходило, так скажемо, чим можна завісити, як можна це устаткувати все і так далі. Тобто, ось такі це я просто на швидку вже такий приклад згадала. Це от в потоці під час, а не потім, ми формуємо критичне або креативне мислення. Так само і критичне мислення не треба залишатися потім, щоб щось проаналізувати і навчити дітей шукати джерела інформації. Ну, ці джерела інформації можна шукати під час виконання певного завдання. Чому ні? Це не те, що вимагає якогось окремого додаткового часу. Дякую. Дякую, пані Інна. Пані Любов, будь ласка. Пані Інна фактично сказала все, що я хотіла сказати. Єдине, от в цьому запитанні, в такому формулюванні, в такому контексті простежується така наша глобальна проблема фрагментарності сприйняття якихось завдань. Коли так, у нас десь там є формувальне оцінювання, ми окремо щось по ньому робимо, у нас десь там є критичне мислення, десь креативне, десь безпека в інтернеті, і все це в нас розірване інколи по різним предметам, інколи по темам, інколи ми просто думаємо, де це втулити, щоб воно там було більш-менш органічно. А це все має сприйматися системно, цілісно, і ми дуже часто говоримо про те, що шалена кількість вправ є універсальними. І різноманітні вправи для розвитку критичного креативного мислення – вони, це просто ваш інструмент, а ідею вкладаєте ви. І не відривайте ідею від того, як ви будете це втілювати в життя, і не потрібно штучності якоїсь в тому, як ви там добираєте тему, і як би додати вправу, щоб для годиться ми розвинули трошки критичне мислення. Треба випрацьовувати гнучкість і позбуватися фрагментарного світосприйняття і цілісно дивитися вже на систему. Тим більше, що у нас сьогоднішня наша освіта дозволяє нам експериментувати, пробувати взаємодіяти з колегами і створювати щось нове, і не чекати, поки нам хтось щось скаже, що треба робити. Дякую. Дякую, пані Любове. А я хотіла би от піти від того, що про що запитують наші колеги, от що ми повинні знати. Так, безперечно, ми не виокремлюємо, ми не виділяємо, у нас цілісний процес. Проте все одно ми завжди кажемо: інструменти розвитку критичного мислення, інструменти розвитку креативного мислення, логічне, критичне, креативне мислення. Так? Тобто ми все одно так чи так виділяємо окремі категорії. І от у нас є запитання від Березенко Ольги Миколаївни. Що ми повинні знати про критичне мислення? Пані Інно, от до вас як до фахівця беззаперечного хочу звернутися. Жодним чином не хочу сказати, що всі інші, але ну, пані Інна має великий досвід в цій сфері. Що треба знати про критичне мислення? От в чому його особливість? І на що ми націлені, коли кажемо про формування критичного мислення? Коли ми кажемо про формування критичного мислення, ми націлені на те, що живемо в інформаційному просторі. Ми в цьому інформаційному просторі споживаємо певну інформацію, і ми розуміємо, що та інформація може бути правдивою або неправдивою, актуальною або неактуальною, достовірною або недостовірною, і так далі, і так далі, і так далі. І ми маємо зрозуміти,
яку інформацію ми споживаємо. Тому що якщо я знаю, що я споживаю перевірену, недостовірну інформацію, я маю розуміти, які будуть наслідки. Тобто критичне мислення має перш за все змушувати людину сумніватися і ставити своє питання, чому це так, хто це сказав, звідки це взяли, як це на мене вплине і так далі. Де перше джерело і чи дійсно це так. Тобто ось такий швидкий, знаєте, от я завжди кажу, коли ми бачимо перед собою якусь вивіску, ми ж не розкладаємо по поличках, от зараз я буду цю вивіску читати, от зараз я побачу, як букви складають склади, а зараз я склади поєднаю в слова. Так? Тобто ми цього не робимо. Це вже настільки автоматично очі зачепилися за якісь слова і ми їх прочитали просто в секунду, так? Точно так маємо з вами і на рівні критичного мислення. Тобто мозок спіймав інформацію і маємо вже дуже швидко ось ці питання, що я сказала, пропустити таким струмом через мозок. Ну, чому це? Хто це? Перш ніж наш організм видасть емоцію позитивну, негативну, перш ніж ми почнемо плакати, або сміятися, або радіти, або за серце хапатися, так? Наш мозок має запитати сам у себе, хто це сказав, чому це так і так далі. Критичне мислення – це робота з інформацією. Це те, що ми споживаємо, ми не живемо в вакуумі. Ми все одно отримуємо, навіть якщо ми будемо уникати інформацію, ми її все одно отримуємо. Тож ми маємо перш за все розуміти, що цю інформацію швиденько аналізуємо, якщо не впевнені, перевіряємо, а вже потім думаємо, реагувати чи не реагувати, варте воно нашого сердечного нападу чи не варте воно нашого сердечного нападу. Тобто це робота, реакція на інформацію. Дякую, дякую. Пані Ірино, будь ласка. Я буквально одну тезу хочу додати щодо реагувати чи не реагувати. Є дуже такий цікавий прийом, у вас на це є 10 секунд. Тобто, от у вас є ця інформація, 10 секунд. Ви її берете собі чи не берете? Скільки в цьому свого, скільки в цьому чужого? Наступні 10 секунд у вас може бути вже інша реакція. От на це нам дається, навіть якщо ви там за темпераментом супер емоційна людина, от перші 10 секунд там інфаркт ще не встигне. А далі подумайте, будь ласка, чи варта та інформація, і чи можете, найголовніше, чи можете ви вплинути на ту інформацію, яку ви отримали? Спробуйте, це працює реально. Дякую. Чесно, ніколи не чула. Я буду пробувати, бо я справді дуже емоційна людина. І я от просто відчуваю іноді, як воно в мені емоції так жих піться. Я собі тепер весь час казатиму 10 секунд. Знаєте, є оцей прийом, коли треба порахувати про себе. Так от я іноді рахую до 50, до 100, ну, для того, щоб... Але буду намагатися в 10 секунд, 10 секунд вкладатися. Оскільки ми вже говорили про те, що, які особливості, тобто що ми маємо на увазі, коли кажемо про критичне мислення, мабуть, варто сказати і про креативне мислення. Пані Любове, прокоментуйте, будь ласка, от моє запитання. От якщо ми визначилися, що нам треба знати про критичне мислення, то що нам треба знати про креативне мислення, що воно таке? І от одразу проситься запитання і креативне, і творче мислення, от де межа, і чи є вона, чи вона потрібна? Ну, по-перше, про креативне мислення треба знати, що його не варто боятися, воно з нами з перших днів є, його просто треба не постаратися не знищити собі, і креативне мислення воно супроводжує людство щоденно. Варто знати, що це той ключ, який може відкрити перед нами, перед нашими учнями багато дверей, оскільки навіть зараз, особливо зараз, добре розвинене креативне мислення дозволяє швидше адаптуватися до тих змін, що відбуваються, і не просто адаптуватися, а придумувати щось нове, ухвалювати рішення певні, брати відповідальність, робити все, щоб виживати, жити далі і приносити користь. Тому
Найперше, що потрібно пам'ятати, що креативне мислення – це наш друг. Ось. Я піду на таку площину все-таки, бо готуючи курс, взагалі вивчаючи цю тему, спілкуючись з колегами, читаючи коментарі до виступів чи вебінарів, де звучить формулювання креативне мислення, мені здається завжди, що перше, що яка емоція виникає, це бунт. Чому у нас креативне мислення, а не творче мислення? Чекайте, давайте ми це з'ясуємо зараз. І далі вже за цим гнівом і небажанням приймати формулювання саме, от найпростіше, креативне мислення, далі у багатьох зникає бажання розбиратися в самому понятті, бо одразу стереотип, так, креативне – це творче мислення, про творче мислення я все знаю, всі ми творчі, педагоги творчі, значить нічого нового я не дізнаюся, все. От одразу такий внутрішній їжачок вмикається. Це неправильно, це ось така певна упередженість, і під час свого виступу говорила, і повторюсь, і на вебінарах говорила, що креативне і творче мислення – це різні поняття. І на щастя, вже все більше людей із української науки схиляється до того, що це різні поняття. Підтвердженням тому є рамковий документ до ПІЗа, так, це перекладний, але там якби обґрунтовано з посиланнями на різноманітні джерела, чому креативне і творче мислення – це різні поняття. Креативна людина може в принципі, все. Творча людина, уявіть собі, може не бути креативною. Бо мати хорошу уяву, там, писати твори красиво, але і здається, що вони просто унікальні і в житті таких не бачив, це не креатив, це, ну, це саме творчість. І в таких випадках ми стикаємося ще з однією небезпечною ситуацією, коли не вистачає критичного мислення оцінити власні досягнення. Ну, але мова про інше, про те, що творче мислення, воно є складовою креативного мислення. Це якщо ми будемо робити якусь градацію, то спершу креативне, а далі творче. Вони не дорівнюють, ніколи не дорівнюють один одному. Можна розвивати і те, і інше, і це класно. Якщо ви будете розвивати все в собі, це тільки на руку і вам, і вашим учням, і якщо учні собі будуть розвивати. Бути креативним і бути творчим, не знаю, ще нікому, мабуть, не завадило. Мені, наприклад, дуже подобається. Але давайте усвідомимо, що це різне, і давайте по-різному це вивчати, і по-різному приводити на свої уроки. Дякую. Дякую, пані Любов. Пані Інно, будь ласка. Пані Люба, не виключайте мікрофончик, я до вас. Я можу говорити багато про критичне, а ось між креативним та творчим. От дивіться, учні в школі вирішили в цей непростий для України час, коли треба економити електроенергію зараз, так? І ось зараз там всі спілкуються, що ви можете придумати, які ви можете створити фішечки, які допоможуть нам там зігрітися, якщо холодно, або світло якимось чином, там хтось розказує, які свічки можна зробити, а якщо таку не можете, то ось так можна, вона буде більш довготривалою, а якщо треба зігрітися, там в пляшечки водички гарячі наберіть, під ковдру покладіть собі. Ну, тобто, ось ці всі ідейки, які спонукають дітей і дорослих, можливо, придумувати різні такі прийомчики, які допоможуть нам у складний час. Це вони включають творчість чи креатив? Креатив. Бо креатив – це вміння неординарні ідеї пропонувати. А творчість – це про створення творів, пов'язаних з мистецтвом. Звісно, можна ще в цьому контексті, не знаю, написати поему, яка потім вірш, який розлетиться країнами, і всі будуть, він буде асоціюватися з Україною, і це буде така підтримка до України. Тоді у нас вже синтез творчого і креативного. Але якщо чітко так, то креативне – це про генерацію нових нестандартних ідей, їх удосконалення, покращення,
Творчість – це про створення готових продуктів, переважно мистецького спрямування. Дякую. Дякую, пані Інна, за запитання. Дякую, пані Любове, за відповідь. І я хотіла звернути увагу ще на одне запитання від наших колег, від Сидорук Олесі Миколаївни. Запитання таке: як навчитися вмикати креативність у сучасному світі? Справа в тому, що багато хто з моїх знайомих сьогодні, які працюють саме в творчій сфері, креативній сфері, в вчительській роботі дуже багато таких моментів, де ми маємо бути творчими і креативними, як же пані Любов сказала. Ми повинні постійно бути от в якомусь такому тонусі творчому, креативному. І багато хто з моїх знайомих сьогодні каже про те, що дуже важко продукувати ідеї, дуже важко виконувати якусь таку роботу, яка пов'язана із мисленням, з аналізом. Механічна робота так дуже добре і легко вдається, а от те, що пов'язане з креативом, з творчістю, ну дуже важко. Ідеї, ну це особливість нашої психіки, це особливість тієї ситуації, в якій ми перебуваємо. От як вмикатися, як от не, ну, не можна ж себе весь час примушувати, тобто є якісь інструменти. Пані Ірино, будь ласка, поділіться досвідом. Дякую. Ну, дійсно, креативність – це здатність до продукування принципово нових ідей, але що цікаво, креативна людина може використовувати і поєднати частинки не тільки свого, але й чужого досвіду. І оце дуже насправді цікаво в цьому плані і створює щось нове, використовуючи чужий досвід. Якщо повернутися знову ж таки до цифр, у мене щось сьогодні цифра 10. А якщо взяти все людство за 100%, то лише 10-11% здатні продукувати, абсолютно генерувати нові ідеї. Тому, як вчитель, що він робить? От в мене просто там кожне дослідження, кожна проєктна діяльність. Не кожна дитина може придумати щось прямо от своє-своє, але дуже багато учнів цікаво роблять якісь там продукти, ну, мовно кажучи, репродукувати те, що ми їм вже показали. Чому ні? Ось вам, будь ласка, покажіть приклад, учні зроблять. Тому що просто сказати, що треба зробити, як треба зробити, це одне. А показати наживо, да, яким чином це можна, запропонувати різні варіанти. А найголовніше, коли ми даємо дітям свободу в тому, що да, ви можете мати свободу в творчості. Їх дуже часто не подобаються оці наші шкільні рамки, виконай завдання таке-то, сторінка така-то. А ось якраз такі завдання, так, воно нібито у всіх завдання однакове, але ти можеш виконати отаким чином, або таким, або таким. І чим цих прикладів буде більше, і чим буде більше, якщо я говорю про конкретно якийсь там продукт, да, проєктної діяльності, наприклад, що є різні матеріали, от які тобі до душі, от як простіше, так і зроби. У мене, наприклад, зараз дуже багато дітей, які мають статус біженця в інших країнах, наприклад, в них немає доступу до якихось, ну там, завантаження якихось електронних ресурсів або ще щось. Будь ласка, зробіть з того, що є. Є учні, які створюють там ту ж модель клітини в програмах, а є учні, які створюють з тих продуктів, які знайшли в своєму холодильнику. Чим це погано? Це ж дуже круто взяти з однієї картоплі, да, там підфарбувати, порізати на різні і зробити ту саму модель клітини. Оце якраз про креативність. Тобто вмикаємо прикладом, а далі знайдемо ті зернятка, тих учнів в класі, які зможуть, передивившись все, створити щось своє унікальне. Дякую. Дякую. Пані Інна, будь ласка. Поки пані Ірина це говорила, я тут в чаті читаю. Скажіть, що робити з дітьми, яким не хочеться бути креативними? Такі також бувають. Невже й тут треба ламати їх і робити креативними силоміць? Ну, ви знаєте, мабуть, це дійсно є нагальним таким питанням, бо якщо в нас є шалені вчительки, якщо вони отримали завдання, що всі мають бути креативними, то вони зроблять всіх креативними, незалежно від нахилів, вподобань і так далі дитини. Але я хочу все ж таки дати відповідь на це запитання. Звичайно, ламати дітей – це останнє, що ми маємо робити. Я веду свій авторський курс, я у медіапросторі, у нас є там розділи такі присвячені телебачення, радіо і так далі. Тобто ми з дітьми досліджуємо, як з'являлися і так далі. Коли я цей
цю програмку з пані Антоніною складала, то от ми брали, наприклад, джерела інформації, там аудіо, теле і так далі, і про телебачення, то у нас в кожному джерелі було таке, як це з'явилося. Тобто ми з дітьми розбирали, що цього був період, коли телевізора не було. А потім зробили ото, а потім зробили ось так, а потім цей винахід, оці перші телевізори подивилися і так далі, вони всі сміялися. Ну, по-перше, вони були дуже здивовані, що був період, коли телевізора не було, це якийсь шок, ну, що і інтернету не було. І, ну, тобто, ви знаєте, як діти реагують на те, до чого вони звикли, як до такого, що не могло його не бути, так? Потім вони бачать перші, і людина весь час, я наголошувала на тому, що людина придумала, людина удосконалила, людина ще там додумала і так далі. Ну і закінчували ми тим, що я показувала ті фотографії тих телевізорів, які є сьогодні, там вони абсолютно різні, там все. Я кажу, діти, але ж це придумали, ну, люди, вони теж були звичайними школярами, коли сиділи за парту, а потім взяли і удосконалили ось так от. Прийде час, і ви будете щось удосконалювати, це обов'язково. Скажіть, а який би ви телевізор створили? І ось це відповідь на питання, що дітей, ну, частина дітей просто відразу сказала, я не знаю. Ну, тобто дитина не хоче навіть напрягатися, якусь там креативну думку. От сказав, я не знаю, все, я знаю, що я не змушу, ну як я в голову вб'ю, що він має там щось придумати. Але тут пішла така ланцюжкова реакція. Там встає хлопчик і починає розповідати, що телевізор буде у вигляді килимка, його можна буде скрутити, взяти собі підмишку і піти з ними, і в будь-якому місці там розкрутити і подивитися, потім скрутити, знову йти і так далі. Дівчинка далі почала розповідати, що телевізор буде у вигляді квітки. Це буде квітка, яка росте в горшочку, і кожна пелюстка цієї квітки – це буде окремий канал. Тому що коли я дивлюся, от вона зразу почала висловлювати, коли я дивлюся телевізор, то мені незручно, що треба перекладувати канали. Поки перекладую, там вже щось цікаве зникло. Я хочу зразу побачити все, що є, для того, щоб побрати. І тому вона каже, це буде там скількись там пелюсток у квітки, я зразу гляну на ці пелюстки і побачу, що мені треба. Натисну, і воно в центрі квіточки буде мені висвітлюватися. Тобто там було, це було вже скільки років, 6, мабуть, тому, я зараз все це не згадаю, але сам факт, що дитина, та, яка перша сказала «ні», не буду навіть думати, я не знаю, я не буду винаходити на яких телевізорів, вона потім почала розповідати про кольорові. От вона, зараз не згадаю її ідею, але це була ідея, що вони будуть кольорові в залежності, здається, від нас, чи від настрою, чи від пори дня. От, ну, щось вона сказала, що кольор там від чогось буде залежати. Тобто, коли дитина побачила, що для цього не треба йти на завод, сідати, там креслити креслення якісь там, ну, тобто, можливо, вона думала, що це буде, ну, якась така неймовірна не по силам їй робота, а коли діти почали проявляти, то дитині стало цікаво. І мені здається, що практично всі тоді щось придумали і уявили ось таку винахідницьку свою роботу щодо майбутнього телевізора. Тож ламати дітей треба, не треба, а треба прикладом якимось заохочувати. Пані Ірина, я б, мабуть, сказала навіть не показати приклад, а підштовхнути, да, от дати якісь ось такі, напрямок, куди йти, чим скористатися, там, що це не важко, що це реально, і ви точно зможете. Ситуація успіху – це теж дуже важливо. Дякую. Дякую, пані Ніна. Пані Любова, будь ласка. Дякую. Ну, дійсно, дуже важливе те середовище, в якому розвивається дитина, ще й поза школою, це родина її. І я хочу прокоментувати одразу два запитання. Те запитання, яке в чаті, чи треба ось ламати дітей, знову ж таки. Тут у мене ще є зустрічне запитання, яким чином ви вважаєте, що проявляється креативність? Якщо ви чекаєте, що дитина там, креативна дитина, це та, яка танцює, бігає, співає там, і, не знаю, колесо крутить, і вся входить... сяє буквально, то ні. Можливо, для
цієї дитини, яка відмовляється від загальних якихось прав, які виконують всі там, і вам здається, що всі розвиваються в напрямі креативності, а ця дитина ні, то, можливо, в неї інший шлях, у неї свої підходи, їй щось інше подобається, поспілкуйтеся з цією дитиною, їй щось цікаво, можливо, вона все буде проявляти, проявлятися якимись іншими словами, не знаю, талантами, і так, що вона ще вас здивує. Це стосовно дітей, а стосовно дорослих, що робити, коли вже немає, все, ти закінчився, немає тебе бажання, можливостей, сил щось там креативити. Ну, по-перше, звісно, не мені це говорити, але треба бути, особливо зараз, менш вимогливим до себе. Треба просто собі періодично давати відпочинок, і це нормально, якщо є періоди спаду. По-друге, якщо не було у вас такої звички стосовно креативності, візьміть найпростіші вправи з розвитку креативності. В курсі там є, в додаткових матеріалах. І просто вони там на хвилинку, буквально на хвилинку, і перед сном, за чашечкою чаю, щось самі зробіть цю вправу для себе, щось там намалюйте, напишіть. Нехай у вас буде той зошиток Да Вінчі, де ви будете щось писати, малювати, занотовувати, просто так ненав'язливо, маленькими кроками та креативне мислення і увійде в ваше життя, а далі просто це все буде само по собі і вже нікуди від цього не подінеться. Дякую, пані Любов. Пані Ірино, будь ласка. Я зараз трішки з іншого ракурсу. Еволюція завжди йде двома шляхами – прогресу і регресу. Да? І те, яка стратегія насправді виявиться кращою, покаже тільки час. Тому от щодо того, да, що робити з тими дітьми, якими не хочеться бути креативним, мені взагалі спало на думку те, що а давайте не забувати про історію винаходів. І дуже багатьох вчених з всесвітньо відомими іменами, рушійною силою яких була лінь. Вони не хотіли, і саме через те вони зробили те чи інше, чим ми користуємось на сьогоднішній день. Можливо, це будуть саме ті діти. І якщо навіть ще дуже цікаве те, що ну от з досвіду, да, якщо ми говоримо дітям, як би ми не казали батькам про те, що найголовніше це знання, а не оцінка, все одно є в нас, на жаль, оцінкоорієнтоване, да, таке поняття. І коли я задаю завдання за бажанням, то з 30 учнів ну, виконують 20. 15. Хтось виконує просто репродуктивно, а хтось реально там 1, 2, 3, 5 робіт, в залежності там від класу, від контингенту, від батьків, тому що це залежить і від оточення, звісно, не тільки від того, що показує вчитель приклад, да, наскільки це сприймається вдома і так далі. От. Так нам не треба, щоб всі були. Да? Хтось же ж потім в житті, не всі ж будуть креативщиками, по життю будуть різні ролі. Наша задача – показати все по максимуму, а учень вже сам обере собі той чи інший шлях. І де воно, як спрацює, то ще велике питання. Дякую. Дякую, пані Ірино. І от ви просто підвели нас до наступного запитання. Запитання, яке завжди виникає при наших обговореннях, і запитання, яке, мабуть, дуже важливе і дуже складне для розуміння, коли ми кажемо про критичне, про креативне мислення. От як оцінювати роботи, коли ми кажемо про розвиток критичного і креативного мислення? Так от одне завдання, всі нібито зробили однакове. Да? От як ми не можемо вже робити градацію, той більше креативний, той менше креативний. Що робити? Як оцінювати роботи, результати, діяльність, коли ми кажемо про розвиток критичного і креативного мислення? Пані Ірино, будь ласка. Заручіться допомогою дітей. Хай вони займаються самооцінюванням, хай вони займаються оцінюванням одне одного. А перед тим, ще до того, як задати якесь завдання, обговоріть з учнями
Критерії ми можемо обирати все ж таки, що є найважливішим в тому чи іншому виді діяльності. І я думаю, що це допоможе учням, ну тому що якісь орієнтири все ж таки мають бути, тим більше для наших учнів покоління Z і Альфа, їм дуже важлива чітка покрокова інструкція. А от творчість вони вже десь там в моментах можуть та проявити. От таким чином, тобто не беріть всю відповідальність абсолютно на себе, тим більше, що це якраз, якщо говоримо про фасилітацію освітнього процесу, то це якраз чудово, що вчитель, він такий як ментор, коригує, а учні самі, нібито самі, приймають правила гри. Наша задача – це контролювати. Дякую. Дякую. І тоді ще одне запитання від Засядько Лідії Степанівни. Запитання таке. На всіх уроках неможливо застосовувати методи критичного мислення. Чи не так? От я не знаю, чи правильно я передала інтонацію цього запитання, так? Але тут в ньому втілена така от дуже поширена думка, яка стосується того, що, ну, думка, яку я сама чула колись у вчительській, що, мовляв, у вас там на літературі, на мові можна все, що завгодно робити, співати і малювати. А от ви зробіть це на математиці. Я жодним чином не хочу сказати, що це от наші колеги так часто кажуть, але от я сама чула таку думку. Так, от як ви ставитеся до того? Чи на всіх уроках можна застосовувати? Чи на всіх уроках можна розвивати? І поясніть, будь ласка, свою думку. Можна я, пані Ганна, так? Будь ласка. Так. Дивіться, я про критичне, добре? Я зараз про критичне мислення буду говорити. Чи на всіх уроках ми будемо формувати вміння у дитини читати? У нас є основний урок, це урок читання там, да, початкових класів. Це наша задача навчити дитину читати, а на всіх інших? На всіх інших уроках ми не ставимо за мету навчити дитину читати, так? Якщо математика, наприклад, урок, ми ж не будемо казати, тепер прочитай виразно, тепер постав наголос, тепер поділи слово на склади там, і так далі. Тобто ми не будемо ніяких вправ таких робити з дитиною, але ми будемо використовувати цю навичку, яку дитина опанувала. І якщо ми побачимо, що вона недостатня, ми використаємо найпростіший прийом для формування читання, прочитай ще раз, тому що при повторному читанні дитина бачить вже знайомі слова, знайоме поєднання складів і читає трохи швидше і буде все розуміти. Тобто це я пояснюю елементарно. У нас є уроки, на яких ми щось формуємо, і цей урок є, ну, таким базовим, який у нас немає уроку самокритичного мислення, але є уроки, де можна це робити, ну, абсолютно в темі, да, уроку. Але якщо ви знаєте, що цю навичку можна перевірити, що цю навичку можна закріпити і так далі, то, ну, невже ви ніколи не поставите жодного питання, найпопулярніше питання, чому, з чого ти взяв, як ти це доведеш, де перше джерело, або ще щось, будь-яке ось такого плану питання, яке допоможе, ну, дати, спонукати дитину не просто повторити якусь інформацію, а щось про походження цієї інформації сказати, щось про вплив цієї інформації сказати. Ну, не треба говорити, що критичне мислення – це тільки тоді, коли ось зараз будемо формувати критичне мислення. У нас автоматично є вже у підсвідомості ті питання, які ми, ну, відповідає дитина, ми можемо їй там підсвідомо вже задавати такі питання, які змусять її замислитися, сказати, а це треба там подивитися, а це треба з цим порівняти і так далі. Не мисліть вузько у випадку там того ж самого критичного мислення, що це прям от конкретний оцей прийом, а він у мене не лягає в тему уроку. Ну, знайдіть другий прийом, який лягає. Критичне мислення, воно ж не для уроку. Воно ж не для математики, не для мови. Критичне мислення, воно ж для життя. То ми ж жити, їх, кожен урок у нас має бути сформований, спланований так, щоб діти з цим потім могли жити.
Навіть табличка множення, ну, це за великим рахунком, я можу сказати, що для того, щоб діти розуміли, чому 2 помножити на 3 буде 6, вони мають чому так сталося? Хто це вирішив? Доведіть мені, що 2 на 3 буде 6. І якщо вона побачить, то для неї ця інформація вже стане більш зрозумілою. І, до речі, деякі діти табличку запам'ятовують більше через те, що вони розуміють, що це двійку треба 3 рази додати, в них там швидше та відповідь в голові закріплюється. Тож це для життя, а не для одного конкретного уроку навичка. Дякую, дякую, пані Інна. Пані Ірино, будь ласка. Згодна абсолютно з тим, що і критичне, і креативне мислення на кожному уроці, кожного вчителя абсолютно можна використовувати. Ми ж не кажемо на уроках, да, що зараз я використовую кінезіологічне вправо, або там кластер, або я не знаю, там кубік Блума, або ще щось. Ну, можна, звісно, але не всім. Якщо це там початкова школа, їм можна. От у нас є такі хмаринки, да, ми зараз тут пишемо тето, а там тето і так далі, по шаблону. І якщо вважати, що креативність це взагалі головна якість людини, напевно, в 21-му сторіччі. Чому? Тому що на побутовому рівні це прояв кмітливості і, власне, здатність досягати мети і знаходити вихід з безвихідної ситуації. Ми живемо в такому темпоритмі, що в нас такі ситуації відбуваються майже щодня. Тому це про життя, і це якраз про соціалізацію знань. І учня можна не, ну, і можна, і не треба казати, що це зараз там на критичне, а це на креативне. А просто от як ми на скрізні вміння і навички, так ми на кожен свій урок думаємо, а який приклад з життя, да, можна про, ну, от, в критичне або в креативне мислення. Тому що це реально все про життя і для життя. Дякую. Дякую, пані Ірино. І от тут є коментар від пані Раїси Старокольцевої. Звичайно, на всіх. Якщо сам учитель здатен до цього, то, звісно, це відбуватиметься. І у нас в чаті є ще одне запитання від пані Марії Семенової. У мене запитання. Я на уроці зарубіжної літератури часто чую від дітей, що нам це не потрібно. Ми не хочемо читати твори. Пані Марія вже ставила запитання під час виступів. І я хочу зараз попросити вас теж відповісти. Це от про мотивацію. Да? Але тут не стільки про творчість і креативність, а взагалі про мотивацію. От про як зробити так, щоб діти читали. Як зробити так, щоб діти навчалися. Як зробити так, щоб діти працювали. Пані Ірино, будь ласка. В мене була проблема, коли я викладала хімію, і дуже багато учнів казали про те, що а нащо? Ну, біологія простіше, да, про життя. Там єдине, що в 10 класі там є велика проблема, коли починається молекулярна біологія, і в мене учні кажуть, а що в нас зараз хімія? От таке. Ну, от хімія не треба, фізика, кому вона там треба і так далі. Я завжди казала дуже просто. Ну, окрім того, що розчини, оці всі побутові приклади, те, що ви маєте розуміти, що ви придбали в магазині, що у вас стоїть на полицях, щоб вас не обдурити, щоб ви не придбали мінеральну воду, заплативши великі гроші за те, що там є надпис без ГМО, тому що його там не може бути апріорі, якщо він там є, то це вже інше питаннячка, да? Або, наприклад, безлактозну сіль, якщо ви придбали, і так далі. У нас, на жаль, варіанти такі трапляються. Це про вашу грамотність. А найголовніше, що ви можете не знати, не вивчати, але коли ви напрацюєте весь шкільний оцей матеріал з фізики, з хімії, у вас залишиться ключове, у вас залишиться аналітичне, логічне мислення, яке вам 100% знадобиться в вашому житті. Ну, а зараз я взагалі там про те, що в нас, на жаль, є ситуації, коли немає ані світла, ані газу, нічого, і вчителі хімії спасаються і рятуються тим, що на спиртівці можуть приготувати каву, запашний чай для своїх колег по роботі і так далі. А це треба знати насправді, ну от, при всіх ситуаціях сьогоднішнього життя, тим більше і як економити електроенергію, і як це зробити так, щоб всі залишились живими в квартирі, та, і так далі. Тому насправді, я думаю, що можна аргументувати абсолютно все. Звісно, що є ті, хто це не почують. Є таке, да. Але тим не менш, я думаю, що донести можна, і більшість учнів прислухається до цього. Дякую. Дякую, пані Ірина. Пані Любова, а от стосовно читати, от що ви застосовуєте, що б ви порекомендували стосовно читати? Виходьте за межі програми. Я, знаєте, ну, доволі тривалий час не викладаю в школі, але мені ніколи не подобалися шкільні програми з літератур.
І тут я нічого не можу зробити. І, безумовно, деякі твори так, класно, вони мають бути. Деякі твори я не розумію, чому вони є в програмі, і я не можу пояснити цього дітям. І тут, якби, моя мотивація вже дещо іде. Я не можу сказати дітям, от читайте, це Декамерон, тут все ось вам дуже сподобається про того журавля, якщо я сама не вірю в те, що вам сподобається. В такому випадку я беру, сучасне законодавство дозволяє адаптувати програму і вводити, додавати ще якісь елементи, дивитися під іншим кутом зору на твори. Пропоную написати щось своє і порівняти себе з письменником, поставити себе на місце письменника, потім трохи, знаєте, такий емпатичний момент, уяви себе письменником і потім скажи собі, я не хочу читати твої твори. І що, як воно буде, і чи тобі сподобається? Ну, якщо сподобається, то питань немає. Далі пропоную варіанти. Скажімо так, не всі діти люблять читати, але вони можуть слухати аудіокниги. І це вже дуже хороша альтернатива, коли там дитина, якщо ми візьмемо зараз, що діти ходять в школу там або в них є вільний час, вони можуть послухати аудіокнигу. І це буде краще, ніж вони взагалі нічого не зроблять. Але це так само вони будуть ознайомлені із твором. І це хороша альтернатива. Інколи ми переглядали фільми, і тоді якусь таку цікаву ідею закидуєш. Ну, це ж фільм всього-навсього, але в книжці там ще більше всього. І діти йшли, читали книгу. Тут залежить все від твору, залежить від класу. Настільки індивідуально, що складно сказати точно, що в такі якісь універсальні поради, бо дійсно будуть ті, хто не будуть читати, особливо діти в тих родинах, де немає жодної книги. І це біда. І це велика біда. Хоча я знаю людей, яких стоять величезні шафи книг, але вони все одно не читають. І тут що особливості швидкості сприйняття інформації, бо книга велика, а часу мало. І тут, пані Ганно, я можу і вас ще запитати, що ви робили зі своїми учнями? Ну, я вже розповідала. Я ставила провокативні запитання. Я апелювала до досвіду, тобто поставте себе на місце. Я розповідала, як мені, що мені подобається. У мене склалася дружба з одним хлопчиком. Після того, як він мене спитав: Ганна Павлівна, ви знаєте, є такий письменник Террі Пратчетт? А я просто так, як зараз відхилююся, ось він. Але це було ще тоді, як не почали видавати його книжки. А він просто мені дуже подобається. Я кажу: так, знаю. А що ви читали? Я кажу: ви не повірите, але я читала все, що перекладено. От, і від того почалася наша з ним дружба, повага і почалося читання. Ну, тобто тут різні-різні ситуації. Справді іноді можна піти від кінострічки, можна піти навіть від гри. Іноді якісь елементи у відеоіграх, вони десь там можуть зачепитися за якийсь твір, і вже звідти можна йти. І тут, мабуть, те, про що сказала пані Любов, мабуть, найголовніше, коли діти просто починають читати. А вже якщо вони почали читати, то тоді вже можна їх орієнтувати на програмові твори, і на аналіз, і на все інше. Бо так чи так, читати все одно важливо. І я ще завжди розповідаю про те, що дуже важливо читати і писати. Тому що формується образ слова, тому що ми запам'ятовуємо, як ці слова пишуться. Ви робите менше помилок, ви накопичуєте словниковий запас, ви краще думаєте, бо ми думаємо словами, все одно ми думаємо словами. Ви знаєте багато слів, ви швидше думаєте, вам легше висловити свою думку. І от з цієї точки зору, так, я такі використовувала інструменти для заохочення. Так, дякую за коментар. Угу. Читати, писати, говорити. Так, справді, це все пов'язане і це все працює. Навіть от з цієї точки, хоча б для цього треба навчитися читати і читати якомога більше. І ще є один коментар. Навіть у старших класах діти кажуть, що люблять слухати, а не читати. Ну, це справді так є. Але після того, як послухали, напевно, варто і почитати, бо коли ми слухаємо чужим голосом, а читаємо ми своїм.
І коли ми читаємо твір, ми по-своєму його інтерпретуємо. У нас різні образи, різні інтонації. Все абсолютно різне, і це наш твір, коли ми його прочитали. На жаль, наш час вже добігає кінця, але я хотіла б поставити ще одне запитання, яке пов'язане з усім тим, про що ми сьогодні говорили. Безперечно, ми сказали про те, що ми не формуємо якось от конкретно в один момент на одному якомусь уроці або в одній якійсь вправі критичне креативне мислення. Безперечно, ми сказали про те, що можна формувати критичне креативне мислення на різних уроках і в різних ситуаціях. Але в нас ще є от запитання від Юстинюк Олени Сергіївни. Які цікаві досліди, дослідження можна запропонувати учням першого класу? І я подумала про те, що, напевно, все одно, коли ми кажемо про розвиток креативного і критичного мислення, ми робимо таку своєрідну градацію для малюків, для старших, чи не робимо? І от що б ви порадили, от пані Ірино, ви говорили про досліди, про ваші моделі. От що б ви запропонували для розвитку учням першого класу? В принципі, так, дійсно, що ми можемо робити для різних учнів різних вікових категорій, просто на різному рівні, да, ті ж самі досліди. Найпростіше, що люблять учні першого класу. А оці всі МНДМС, Скітлси і так далі. Можна дуже цікавий, простий дослід провести прямо тут і зараз. Виклали красиво на тарілці, можна зробити. А виклади, будь ласка, за допомогою там кольорів веселки. От я дивлюсь, як у вас стоять підручники, книжки, вірніше, пані Ганно, да? І я думаю, що теж виконували таке завдання. Раз, тавтода, виклади веселку. Раз, далі. Додали краплиночку водички, а подивись, за який час вона зафарбується. І там буде дуже красиво, буде цікаво. На середину, да, ці часточки фарби будуть стікатись. А далі ще можна пригадати, яким чином ти запам'ятав, які кольори веселки. Дай, хай він розкаже. Є дуже багато цих віршиків на російській, на українській мові, ще й англійською, як запам'ятати правильно, да, там, кольори веселки. Тобто можна все разом, да, в одному такому досліді. Все, що живе, все, що бачить дитина, їм це простіше, їм це зрозуміліше. Як можна те, що пов'язано з життям, чистити зубки? А чому потрібно чистити зубки? А тому, що бери, будь ласка, там яйце перепелине, наприклад, да, там воцет, ми його поклали в невеличку там скляночку, а за тиждень подивились, що щось сталося, да, з цією шкаралупою, що кальцій зруйнувався, всі мінерали вийшли, будь ласка. Тобто, отакими якимись те, що треба нам якісь гарні звички, наприклад, да, там, плюс якісь явища природи, те, що близько, те, що зрозуміло. А візьми, будь ласка, я зараз дивлюсь, що пані Ганни стоїть, на красиву квіточку, на листочок, на який не шкода мамі. Візьми і зроби наліпку з пластиру, серденько, своє ім'я, що завгодно. І за тиждень подивишся, ой, а чого ж він побілішав? А тому, що там є такі хлоропласти, які стали лейкопластами. А візьми ту саму картоплю або морквинку, поклади її на підвіконня, і чомусь ми побачимо, що прозеленіє. Тобто, отакі якісь моменти, які можна створювати самостійно, їх може бути просто безліч. І не треба тут щось шукати, а просто треба з дитиною спілкуватись на тому рівні, на який, я думаю, що їй це буде цікаво, там 100%. І цих дослідів може бути насправді дуже багато. Якщо зацікавити, ті ж самі бактерії, дітям це дуже цікаво. Там, ну, цей вже дослід дуже багато хто робив, коли там шматочком хліба, да, там з, ну, умовно кажучи, з ручок дверей, да, там з гаджету, з клавіатури позбирали і подивились за певний час, а скільки ж виросло, де там більше тих бактерій. Ну, я б спрямовувала на отакі речі, які потрібні в житті. І тоді можна нічого не казати, чому треба мити там руки перед їжею або щось інше. Є ще досить простий такий досвід. Це знову ж таки водичку насипали перцю меленого, звичайного, і опустили просто пальчик, і опустили пальчик, змочений в будь-якому рідкому милі. І побачимо, що від мила вони прям розбігаються. От чому потрібно мити ручки. Тобто, ну, можна от на такі якісь моменти. Ну, а звісно ж, враховуючи сьогоднішні, да, це вже не дослідження, а це про критичне мислення, що ми перш за все маємо думати про свою безпеку і на ці моменти також акцентувати увагу і, відповідно, робити певні якісь дії з нашими учнями. Дякую. Дякую вам, пані Ірино. Пані Інна, будь ласка.
Я доповню, мабуть, трошечки з іншого такого боку, не що робити, там, який саме дослід провести все, а як і коли. В нас стартувала така класна ідея, але після неї стався ковід, і ми її трохи не реалізували. Але я її бережу до щасливих моментів офлайн навчання. Я впевнена, що воно має скоро настати, і ми скористаємося. Наприкінці десь там січня є день дитячих винаходів. Я тут зараз дату не згадаю, і от просто шикарна дата. Якщо ви хочете розпочати ось там зацікавлювати дітей, хочете щоб вони почали десь глибше розуміти, щось захотіти самим там створити, покреативити і так далі, то ми на цей день робили такі станції по школі, ми там десяток тих станцій зробили, поставили дорослих, і початкові класи, ну, було сказано, от скільки хочете станцій, стільки обирайте. І вони ходили туди, туди, там щось ліпили, там надували, там мило, там мемденс, там, ну, тобто от всі-всі різні станції були абсолютно. І наступна ідея в нас була, вони загорілися, вони в класах після цього щось зробили, а наступна ідея в нас була, що на перервах для молодших школярів залучити старшокласників, тобто, знаєте, така собі хитра подвійна фішечка, це залучити старшокласників, і вони одну перерву стають там, розставляємо парти по нашому вестибюлю, вони стоять там, проводять там якісь досліди або якісь такі фішки цікаві для дітей. І діти під час перерви там можуть підходити. Це ми думали, або один в декілька. На декількох локаціях або по черзі міняти ті локації. Тобто, ну, це були плани, але стався ковід тоді, ми його так і не реалізували це все. Тож, ну, діти відчули, що це цікаво. Діти відчули, ми тоді говорили, скільки дослідів в цьому світі, вірніше, скільки винаходів в цьому світі зробили діти, починаючи від тих от хутряних навушничків, там морозиво на літ, цей заморожений і так далі. І так далі. Тобто це їх мотивувало для того, до того, що не тільки дядьки, оті дорослі можуть бути винахідниками, а й діти. Для цього треба креативно мислити і щось робити і так далі. І ось такі загальношкільні, можливо, фішечки у мирному житті, коли ми повернемося, все ж таки спонукають їх і зацікавлять того, хто не зацікавився на уроці. Можливо, не було такої ситуації, щоб на уроці зацікавитися. А тут, можливо, піде далі. Дякую, пані Рибова, будь ласка. Я трохи до іншого. Пані Марії коментар, якщо можна, запитати її репліку в чаті стосовно того, що діти сидять в іграх на уроці, тому не хочеться вчити таких дітей, яка порада для мене? Використайте їхні телефони в своїй роботі. Робіть хай вони роблять буктрейлери, нехай ведуть блоги. Читацькі блоги від імені персонажа. Вони половину у вас пишуть фанфіки. Фанфікшн. Це різноманітні такі фанатські речі. І пробуйте. Можете написати підтримку. Я вам пораджу вебінари на цю тему. У нас були. Трохи дайте собі відпочити і поверніть власне захоплення вашим предметом. Зарубіжна література, вона прекрасна, і зараз у вас є фантастична можливість очистити свій предмет від представників авторів країни-агресора і наповнити програму іншими творами. Зараз дуже багато роботи і шалено велике значення це має. От, тому сил вам, наснаги, я думаю, що ви з усім впораєтесь. Дякую. Дякую вам, колеги. Дякую всім, хто сьогодні ставив запитання, відповідав на запитання. Але, на жаль, час нас вже промайнув дуже швидко, і ми вже маємо завершувати нашу роботу. Але, дотримуючись нашої традиції, все ж таки хочу вас попросити сказати щось хороше нашим колегам, які сьогодні разом з нами працювали. Пані Любове, будь ласка. Я хочу побажати не боятися. Не боятися пробувати нове,
пробувати щось нове там з учнями, якісь справи, якісь ідеї реалізовувати. Вірте в своїх учнів, вірте в себе, вірте в Збройні Сили України. Куди ж без цього зараз? І бережіть себе. А далі ми придумаємо, що робити. У нас буде багато нових можливостей для уроків. Буде що показати, розказати, як це і зараз є. Просто зараз не обмежуйте себе самі, відкрити для себе фантастичний світ креативного та критичного мислення. Дякую. Пані Ірино, будь ласка. Я хочу нагадати всім, що ми не тільки готуємо дітей до життя, ми проживаємо своє життя. Тому я раджу нам всім жити тут і зараз в моменті. Ми живемо з вами зараз в підручнику історії. Тому раджу всім кожен день спілкуватись з дітьми, тому що вони нам показують, що в них все попереду. З людьми похилого віку, які нам говорять про те, що все в цьому житті можна пережити. Критично ставитись до будь-якої інформації і креативно на неї реагувати. Дякую. Дякую, пані Ірино. Пані Інна, будь ласка. Я сьогодні під час свого виступу говорила про ті щоденні 5 для вчителя, які допоможуть йому сформувати критичне мислення щодо саме інформаційної грамотності і не тільки. Хочу сказати і побажати вам, шановні, щоб у вас було щоденні 6, щоб ви ще мали одну сходинку – це отримати задоволення від того, що ви з усім впоралися, що у вас все вийшло, що ви керуєте своїми емоціями і вам хочеться жити, вам хочеться творити, вам хочеться навчати, вам хочеться чогось досягати. Нехай так буде. Дякую, пані Інна. А я вже традиційно від усієї команди освітнього проєкту «На урок» бажаю нам всім сил, творчих ідей і якнайшвидшої перемоги. Це, мабуть, найбільше бажання сьогодні кожного українця і кожної людини в світі. Дякую вам за роботу, дякую за увагу, дякую за ваші коментарі і за вашу співучасть в усьому, що робить освітній проєкт «На урок». І до побачення, до наступних зустрічей.